У приміщенні благодійного фонду «Солдатські матері» у Запоріжжі кипить робота. Пенсіонерка та вимушена переселенка з Токмаку пані Валентина робить маскувальні нашоломники. Розповідає, до фонду прийшла майже одразу, як евакуювалася до Запоріжжя з окупованого міста. Сама спочатку все робила, там допомагала хлопцям пиріжки, пекла таке все, а потім вже знайшла цю волонтерську і прийшла з задоволенням. Тут, в принципі, мені так подобається. Кожен день приходжу, да, я приходжу. Дома ще плиту ці хлопчикам, ми кажемо, піджопники. І носки ще вижу. Нині виконують замовлення українських армійців на зимове маскування, каже Валентина. У кожній такий нашоломник вона обов'язково вплітає у беріг. Оце, щоб псалом 120, вірш 7, 8, це повернення додому. Хлопчики теж. Чіпляємо на кожен. У сусідній кімнаті плете сітку родина Головків. Чоловіка тут називають старожилом та головним закрійником. Колишній майстер металургійного підприємства тепер розраховує розміри майбутнього виробу для маскування військових. Так вийшло, що вся моя пенсія прийшла в таких містах. Якраз на пенсії вийшов, пішов займатися цим ділом. А це вже 10 років. А що на пенсію? Що вдома сидіть? Будемо всі сидіти вдома, нічого не вийде. Швидкість, із якою плете сітки дружина Анатолія Лариса, дивує. Жінка працює заради допомоги українським захисникам від початку бойових дій на Донбасі. Відтоді навчилася робити все майже автоматично. Цю сітку створює на замовлення бойових медиків. Вони говорять, ландшафт, що у них там, що їм треба. От попросили, вони, от так як госпіталь, лісу, от вони попросили зелену. Я вже навіть не думаю, що я плітаюсь. Руки самі змоють. Фонд «Солдатські матері» доставляє гуманітарні вантажі та медикаменти. Але основною задачею вважають саме виготовлення маскування для військових потреб. Тутешні майстрині жартують, уже рахують зробленого не за кількістю, а за площею. В залежності від розміру сіток. Сітки ми плетемо від, ну, самі маленькі 3 на 3 і 9 на 12. Як можна їх порахувати? Маша нас посчитала. Квадратура. Квадратура – це Ватикан ми закрили вже. Ватикан ми ще рахуємо. Да. Волонтери відправляють виготовлені сітки для бойових підрозділів, які боронять державу вздовж усієї лінії фронту. Донецька, Харківська, Сумська, Чернігівська – все, що угодно. Везде. Везде. Херсонська, да. Потреба дуже велика. Працювати у волонтерську майстерню щодня приходить близько 40 людей. Багато охочих допомогти приєдналися після початку повномасштабного вторгнення. Галина Зоріхова приходить робити сітки із чотирилапим помічником. Да, і працюємо разом. Працюємо, да, хлопцям допомагаємо. Да. Так. Єврик. Ну так, у сусіда Бакс. У фонді бідкаються. Виконати усі замовлення військових не встигають, тож запрошують охочих допомагати. Лише у черзі близько 200 заявок від українських захисників на виготовлення маскування. Денис Розенко, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал. Старовинна ікона на підтримку українських військових. Житель Черкас Володимир Понура передав капеланам сімейну реліквію переселенця, жителя Донбасу, який виїхав за кордон. Той хотів віддати ікону до музею, але черкасець знайшов для неї краще призначення – служити військовим. Ікона намолена поколіннями українців. Тепер наближатиме нашу перемогу. У руках Василя Понури – старовинна ікона. Понад 100 років тому її написав народний художник. До рашистського нападу вона була сімейною реліквією Сергія, мешканця Широкіного, що на Донеччині. 8 років тому, коли рашисти почали бомбити село, чоловік евакуювався до Черкас. Захопив із дому і Божий образ. Згодом поїхав до дочки у Чехію, а ікону залишив у Черкасах в Василя, в якого мешкав на той час. Попросив передати реліквію до музею. Це ж ікона. Це горить Донбас, це війна. Тут не просто цивільні церкви, це ті, хто захищають, мають її показувати. Захищатиме їх, ну все-таки це ікона, це святиня, це історія нашого народу, це тисячолітня історія нашого народу. Хай служить людям. Та
чоловік вирішив віддати святиню капеланам 118-ї бригади тероборони, щоб вберегла українських захисників. Його син Назар теж воює. Я думаю, що ця ікона чула прохання і подяки не одного покоління. І, можливо, це для цієї ікони це не перша війна. І цінна тим, що з Донбасу, бо вона врятована. І будуть наші військові, наші бійці, які будуть повертатися з фронту, які є тут, зможуть знайти своє заспокоєння біля цієї ікони. Каплички є майже в усіх бригадах, розповідає отець Володимир. Де їх побудувати неможливо. Військові майструють молитовні каплички з ящиків з-під снарядів. Але місця, де військові можуть помолитися та почути Боже слово від капеланів, є у всіх захисників, запевняє священник. Ікону реставрують фахівці, а після цього капелани Православної церкви України відвезуть її у зону бойових дій, у 118-ту бригаду тероборони. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, п'ятий канал. Одяг для нужденних. У Кропивницькому відкрили соціальний гардероб. На полицях лише речі, які завозять з інших європейських країн. Організувала безкоштовний супермаркет одягу греко-католицька релігійна громада. Чи є попит на такий одяг, дізнавався Володимир Іванченко. 37-38, мой размер. Красивые сапожки, как раз осень подойдет. Після перших приморозків пані Наталія у пошуку теплого одягу. Жінка – переселенка з Харкова. Пригадує, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, кілька місяців жила в холодному підвалі, аж поки в будинок не прилетів ворожий снаряд. В наш дім попала ракета, з криші по сідмої застряла ракета, ну не взорвалась, но разбила наш дом. Мені прийшлось оттуда виїхати і приїхати сюди. З розбитої оселі жінка врятувала лише документи. Тож перший час після переїзду відчувала потребу в одязі та взутті, аж доки не допомогла місцева греко-католицька громада. Я інвалід другої групи, і гроші у мене йдуть тільки на лікарство. А в цьому випадку мені допомагає церква. І віщами, і обув'ю, і продуктами. Пані Віта з Маріуполя каже, коли тікала з-під обстрілів, про жодні речі не думала. Тепер доношує старий одяг, в якому евакуювалася. Страшно. Дуже страшно. Понимаєте, було місиво. Однозначно, це трупи, желізо, бетон. Це було все вмісті. Тож для жінки соціальний гардероб теж став у пригоді. Про нього розповіли знайомі. Взяла жилетку. Трикотажна жилеточка, удобна, тепленька. На початку повномасштабної війни релігійна громада роздавала одяг у підвалі місцевого храму. Згодом перемістилися до пункту незламності, де комфортніші умови. Для зручності